Медичний скандал у Німеччині. У лікарні одного з міст за короткий проміжок часу народилося одразу троє малюків з однаковими вадами кінцівок. Батьки та лікарі не вірять у випадковий збіг і вимагають провести розслідування. Тетяна Лугнова з'ясовувала подробиці. Лікарня Святої Марії у місті Гельзенкірхен. Улітку в цьому медичному закладі народилися одразу троє малюків зі схожими вадами кінцівок. У немовлят деформована одна рука, немає долоні з пальчиками. Інформацію оприлюднила у ЗМІ одна з акушерок. Їй почали телефонувати батьки з усієї країни. Загалом більше 20 сімей. Наймолодшій дитині, яка народилася з такою вадою, 2 дні. Інші 3 тижні. Але є й старші. Ми можемо говорити про період у 10 років. Лікарі з Гельзенкірхену вже звернулися до столичних медиків і представників Міністерства охорони здоров'я. Просять створити спеціальну комісію, яка допоможе розібратися, чому малюки народилися з вадами. Не виключено, що це просто збіг, але в таку версію не вірять ані батьки, ані медики. Представники лікарні вже оприлюднили офіційну заяву. В ній йдеться, що протягом останніх 10 літ у закладі не народжувалися діти з вадами кінцівок. І той факт, що за 1 літо на світ з'явилися одразу 3 малюків з деформованою рукою, викликає підозри. Можливі причини вже називають експерти. Серед них – медикаменти, які приймали жінки під час вагітності, неякісна їжа або вплив пестицидів, які використовують у сільському господарстві. Втім, поки що це лише спекуляції. Звісно, це може бути просто примха природи, але частота насторожує. Батьки, які мені телефонують, хочуть знати причину. Кілька років тому подібні випадки були зафіксовані у Франції. В різних регіонах країни у сільській місцевості народилися більше 20 дітей із вадами кінцівок. Батьки звинувачували у цьому фермерів, які могли використовувати шкідливі добрива. Було розпочато загальнонаціональне розслідування. Його результатів поки немає. Тетяна Лугнова, Павло Лисенко. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер».